Комунальники постійно беруть участь у вивезенні листя, а запорізькі чиновники – у популяризації міста, в залежності від посади, уявлень і здатностей. Велика культурна столиця 2022, а в Запоріжжя візьме участь у новому проєкті. Його впроваджує Український культурний фонд. Детальніше про напрямок запорізьких ініціатив, бюджет конкурсу та умови участі знає наша туристично-культурна кореспондентка третьої хвилі Маргарита Компанієць. Велика культурна столиця – це щорічний конкурс від Державного українського культурного фонду, що сприяє розвитку української культури в рамках реформи децентралізації. Долучитися можуть всі територіальні громади, населення яких перевищує 100 тисяч осіб. Наш обласний центр також візьме участь, подавши портфель ініціатив із 12 фестивалів під назвою «Запоріжжя об'єднує». Тут є і проекти, які вже існують, і нові проекти, які будуть представлені цього року. І ми б хотіли презентувати, звісно, ці проекти більш масштабнішими вже в 2022-му, саме в рамках культурної столиці України. І, звісно ж, метою для нас саме цього проекту є поєднання, взаємодія із громадою, тобто із жителями міста. Окрім вже відомих нам фестивалів «Хортиця Фрідом», «Запоріжжя Джазі», «Книжкова Толока», «Кінофестиваль ЗІВ» та інших, Запоріжжя представить і нові. Зокрема, мистецький фестиваль народних ремесел «Легенди Запорізького дубу», в рамках якого буде створено 8 дерев'яних та одну вогняну скульптуру, що поєднають в серію образів про історію Запорізького краю. Це буде новий погляд, це будуть нові майстер-класи, семінари, тому що деякі речі, які ми бачимо, є асоціюються з українською культурою, вони повинні бути не те, що відроджені, мають бути збережені і мають маленькі юні майстри відкривати себе за допомогою тих яскравих митців, які відомі за межами нашої країни. Подача заявок від українських міст на участь у державному конкурсі триватиме до 30 березня. Та як цього року буде з реалізацією усіх цих масових ініціатив – невідомо. Адже карантин триває, а запропоновані заходи передбачають велике скупчення людей.